Галина Янченко, заступниця голови фракції «Слуга народу», на зв'язку з моєю студією. Галино, дякую, що приєднуєтеся до розмови. Найголовніше завдання зараз для влади всіх рівнів, окрім того, що треба перемагати і виганяти ворога з країни, це забезпечити безпеку цивільних громадян. Гуманітарні коридори і переговори, які сьогодні відбувалися, як ви вважаєте, наскільки можна довіряти якимось домовленостям про те, що ворог забезпечить гуманітарні коридори з самих критичних місць. От ви спостерігаєте за інформацією. Що ви думаєте про це? Да, ну всім вітання. Що можу сказати по переговорах? Переговори тривають. Вони ще на цей раунд переговорів ще не завершений. Відбувається узгодження тексту, про що, власне, якби сторони мають домовитися, і про певні пункти, про які можуть вже говорити президенти України і президент Російської Федерації, звичайно, якщо ця, скажімо так, істота вилізе зі свого бункера на Уралі. Але на сьогоднішній день це дійсно дуже важлива і задача – забезпечити евакуацію цивільного населення, особливо жінок і дітей, з східних міст і областей, і так само з міст і містечок під Києвом. Ми вже більше тижня цим займаємося, відбувається все по-різному. Звичайно, ми бачимо, що росіяни – це такі, знаєте, якби, і російські солдати – це такі люди, яким не можна довіряти, і що час від часу все ж таки бувають інциденти, коли росіяни відкривають черги по машинах або по колонах, які рухаються, але тим не менше вдається більшість людей все ж таки нормально евакуйовувати. Далі інше питання, куди цим евакуйованим громадянам діватися і рухатися. І ще раз би хотіла в ефірі вашого каналу нагадати про ініціативу, яку я з командою запустила в перший же день війни, по поселенню біженців, по поселенню тих українців, які тікають з-під обстрілів. Ініціатива називається «Прихисток». Можна так і вбити в гуглі, знайти. Є в соціальних мережах. Дуже проста ініціатива. Українці допомагають українцям. Тобто ті люди, ті українці, які знаходяться в більш безпечних містах, можуть запропонувати своє помешкання або вільне, або запросити до себе додому, фактично біженців, переночувати кілька днів, або тиждень, або місяць. Два тижні назад ми запустили цю ініціативу, щоб вона запрацювала вже і в Європі. І от сьогодні зранку перевіряла, було близько 1500 прихистків в Європі і пропозиції, і близько 4,5 прихистків, які пропонують українці в відносно безпечних регіонах України. Тому я закликаю, в першу чергу, звичайно, українців, які дивляться нас зараз на Західній Україні, будь ласка, друзі, час об'єднуватись, час допомагати, і це ваш внесок в спільну перемогу. Я знаю, що дуже багато людей зараз прикуті до телебачення і намагаються зрозуміти, чим вони можуть допомогти Україні. Ви можете прийняти у себе біженців. Це буде дуже велика допомога. Заходьте на прихисток, залишайте оголошення про те, скількох людей ви готові прийняти, на який термін. Це буде класна допомога. Ну і, звичайно, ті, хто евакуйовується, будь ласка, є безкоштовні прихистки, безкоштовні приміщення. Вас не кинуть, ви не залишитесь на вулиці. Будь ласка, користуйтеся цими можливостями. Теж можна отримати, відповідно, прихистки і в Європі. До речі, хочу сказати, що... Питання дотичне до вашої теми. Я хотіла вас питати про прихисток, тому що ви включалися в ту частину марафону, коли я працювала. Я знаю про цей ваш проект. Я мала кілька день такої відпустки, знаєте, виїхала з Києва до родичів. Я розумію, що українці зустрічають своїх близьких, співгромадян в маленьких містечках, але дуже часто я чую нарікання про те, що це оренда житла і оренда за гроші. Що ви думаєте про такий поворот речей? Наскільки це розповсюджено, на вашу думку? І чому самі українці беруть гроші? Так. Трапляються різні ситуації, звичайно. Є українці, які готові орендувати житло на Західній Україні, шукають будь-що. Конкретно наша ініціатива «Прихисток», вона про безкоштовну допомогу, про безкоштовне помешкання для біженців. Якщо зустрічається оголошення там, де люди, фактично шахраюють, намагаються продати або за гроші
ну, прихистити. Це не про нашу ініціативу. Є на сайті теж можливість поскаржитися. Можна мені написати, можна написати в підтримку сайту. Ми таких шахраїв видаляємо і вичищаємо з ініціативи. Але потреба в житлі тут на Західній Україні дійсно дуже велика. От зараз я конкретно знаходжуся на Закарпатті. Я спеціально приїхала для того, щоб з'ясувати, яка ситуація тут на Закарпатті із перетином кордону, із розміщенням біженців. Дуже багато людей дійсно потребують тимчасового або більш довгострокового прихистку, і тому будь-яка допомога і розміщення навіть на короткий період, вона дійсно дуже цінується. Сьогодні ми обговорювали соціологію, як європейці ставляться нині до України, до українців і до того, що у нас відбувається. Велика частина країн, які раніше прохолодно ставилися до можливості вступу України в ЄС, зараз змінили свою думку. Скажімо, от в Польщі 91% опитаних говорить, що так, Україна має бути в Європейському Союзі. Навіть у Франції до цього почали прихильно ставитися. Ви як політик, що думаєте, наскільки зараз Європа може бути відкрита дійсно для нас? І як мають чинити зараз українські політики для того, щоб використати це вікно можливостей попри війну, бути на дипломатичному фронті і на політичному фронті, щоб врешті-решт Україна була в ЄС? Ну, насправді я вам хочу сказати, що ситуація зараз дійсно унікальна, тому що звичайні громадяни європейських країн, не тільки європейських, те саме бачимо і в Канаді, і в Штатах, підтримують Україну і українців значно більше, ніж політики цих країн. Але політики, вони, вони більш консервативні, вони повільніше реагують. І зрештою наша задача зараз пояснювати, розповідати, показувати, що відбувається в Україні, яка несправедливість, які оці от злочини військові для того, щоб отримати дійсно підтримку в першу чергу суспільств європейських. Ну, а за суспільствами підтягуються політики. Політики завжди, повірте, реагують на бажання, на заклики своїх виборців. Тому я більш ніж впевнена, що майбутнє України в Європейському Союзі, воно буде світле і воно буде найближчим часом, тому що бачимо, що в усіх європейських столицях і менших містечках проводяться регулярні мітинги на підтримку України, приймають наших біженців, пересилають сюди гуманітарну допомогу і все інше. Тому ми бачимо взагалі безпрецедентне об'єднання всього світу за Україну і проти цього російського фашизму. Спасибі, дякую. Дякую, що приєдналися до марафону. Галина Янченко, заступниця голови фракції «Слуга».